Друзі, всім день добрий! Перед тим, як ми почнемо працювати, не забудьте поставити хвостик вверх або хвостик вниз. Сьогодні 20.02. У мене сьогодні днюха. Оцей прекрасний день, отакий сніжний, хороший день. І я народився. Появився отакий день, водолага Стасян. Так що не забудьте поставити хвостик. Ну і починаємо крутити. О, диви, дві піанінки осталось. І починаємо крутити стіни. Я вже почав крутити. Пошіть вам покажу. І вирубили світ тільки що. Ми управлялись. Рубанули, нема світа. Ну і опять же, світа нема, ну для нас це не біда. Сейчас запустим дядю Гену. Мне дядя Гена надо только что подрезать по длине профлист. А так, вон я уже начал, крайки телепаются на ветру. И сейчас вам хочу показать, как я это роблю и как я это кручу. Ну что, так все хорошо в принципе. Ось, начало положено. Края я не кручу, бо делаю нахлёст потом на эти края. І закручую далі. Ось, одну волну я перекриваю. Отак, і закручую. І воно буде нормально. Єдинственне одне, що погано, це те, що тонкуватий профліс я взяв на стіни, звісно. Треба було брати хоча б такий, як на этот. На кришу я брав, 0,45. А цей тонше. Поганенький. Ну, а що зробиш? Уже взяв. І так сума здорова тоді була. Я і так прийшлось трошки позичати, тому що там профліста я набрав з коньками, з торцевами, з саморезами, з усім більше, ніж на 100 тисяч гривень. Я ще навіть трошки позичав. Ну, понятно, що були б гроші, я взяв би товще профліс, лучше, ну. Ну, що взяли, то взяли. Ну, це, опять же, цей профліс тільки так. От вітра, от сніга, от дождя. А так от чого? Він більше ні на що не вліяв. Внутрі ми будемо робити стінку, снаружи. Ну все я покажу потім. Що? Погоним. Погоним прогони.
Вот так получилось, и пройшов день, не клятий, не мятий. Сейчас собираю переноску, собираю бруски, ну інструмент пособираю, у мене там часть в вагоні, часть там, і будемо управлятися уже. Скільки время? Сейчас даже вам скажу, скільки время. 4 часа. Сейчас пока ТСЕ, 5 часов будем управляться. И день закончился, грубо говоря. А так я именно решил сегодня покрутить. И получается, первую половину дня был снег. І мокро було, ну що курточка аж промокала. І переобувся, тому що холодно, ноги замерзали. А друга половина більш-менш. Віка допомагала. Та й зараз вона відео знімає. Ліса переносили з Вікою і листи ставили з Вікою. А я, ну, прикручував. Тобто ми вдвох ставимо листок, ліса виставляємо, і я шмаляю. Потім слідуючий, так по чуть-чуть, не спіша. Потихеньку. Ну, зато ж видно результат хоч якийсь. А тут у мене оця часть, треба бруски. У мене немає дерева. Ну, брус треба заказувати, купляти. Тому що ось сюди наверх треба брус. І сюди ось треба теж брус. От туди, виходить, на ту стінку наверх, ну і на той фронтон,
Повністю треба додати брус, а його немає. Оце треба докупити і на цю стінку. І сьогодні був оце ж сніг, вітер. Як я й казав, наблюдав на конючку. Треба ще поправити там, де ото потерчить. Не йде, нічого, то есть там отлично. На коньку. Ну, воно замета з боків. Ну, а так, в принципі, ну, от уже вирисовується щось. А потім, як ми вже все зашьємо, цю сторону і ту. От такий от брусок, ну, я вже показував, ну, покажу, може, хто не поняв. Ось я кручу отак, сюди. Ось сюди. Раз, два, три, чотири, ну, на цю висоту. І закріплю їх ще між собою, щоб цей брус із цим був, ну, якісь ці, сюди бруски вставлю. І тут обіш'ю, виходить, ось на цьому рівні. Да, на цьому рівні, сюди буде метр, метр 50, метр 60. Ось на цьому, наверное, рівні. Отут ось покручу всі бруски і зашью плоским шифером, тому що, ну що, ну от є стінка, і що з неї зробиш? Пшениці не насипиш, хай там якийсь метрик трошки більше, нічого не насипиш, ну воно ж таке. От вітра, дождя, сніга. А шифер буде, я навіть крутив кришу і думаю, як хорошо, що я купив ото бушного шифера плоского, і в мене його хватить на весь об'єм. Ще навіть трошки останеться, то есть отлично. І так по периметру обшиємо потім, ну то я буду показувати. Зараз поки докупити треба і далі дозашивати, тому що бачите, сніг летить, все летить, то есть тут, ну, ще залітає все. А якщо зашиться, буде тут хорошо, чисто. Ну а потім розтане, вже не буде морозів. Все тут спланувати, вирівняти, завести піска, спланувати, мабуть, в оренду взяти вібротрамбовку, протрамбувати усе, ну а тоді думати, що робити далі. Все поетапно, не зразу. Чого я роблю так постепенно? Тому що воно ж в деньги ще впирається. І я по своїм можливостям по чуть-чуть продвигаюсь. Так само той же сарай, два роки робили здоров'я. Ну зробили ж, не спіша, потихоньку. Не так, що лізти через себе. Ну а так уже. Там уверху в мене кое-де вийшли щельки нездорові. Ну, я вже придумав, що я зроблю шальовку, розпущу вдоль пополам. Ну, в мене її багатенько. І туди понабиваю, прямо так понад бокам, щоб ніде щелей не було. Ну, а тут на торцах, я думаю, обіш'ю торець, а тоді внизу снаружи підішью, типу, кришу, підшивку під кришу, з металу, з обрізків. Зашью за цих же коричневих тоненьких, та й все. І так же я загнав першу техніку в ангар. Пожалуйста. Прошу любити і жалувати. Моя міні-фура. Я сюди трошки снігу надув, ну нічого. Тут він і буде стояти, як не нужен. Уже все, колеса заїхали в ангар. Уже ангар обмитий. Так що, друзі, а то такі діла. Вам всього самого найкращого. Ну, а мені що? А мені управиться хорошо. І відпразнувати. Всім пока!